Я думаю, що для кожного очевидно політичне значення ситуації з Приватбанком. Понад 20 мільйонів українців обслуговуються в Приватбанку, величезна кількість юридичних підприємств, установ, організацій. І, безумовно, стабільна робота банківської системи загалом і Приватбанку, зокрема, надзвичайно важлива запорука, в тому числі і стабільності гривні. Тому що я переконаний, що є багато бажаючих заробити на цьому дивіденди через дестабілізацію роботи Приватбанку для обвалу курсу гривні. На цьому гріють руки спекулянти, на цьому гріють руки політики і багато ще хто, у тому числі і корумповані особи, які до цього причетні. Давайте розберемо, що таке Приватбанк. Сьогодні уряд розказує, що вони вимушені були його націоналізувати, тому що там дірка в 150 мільярдів гривень, яку вони тепер будуть покривати з державного бюджету. Тобто всім українцям розказують, що герої врятували банк. У мене тільки питання, а куди дивилась Гонтарева, куди дивилось правління Національного банку, адже ця дірка в 150 мільярдів гривень, вона ж виникнула не сьогодні. Національний банк України має можливість в онлайн-режимі щодня моніторити по показниках, по ключових маячках так званих, моніторити ситуацію із резервами, з ліквідністю комерційних банків, із притоком, відтоком депозитів, наданими кредитами тощо. Тобто вони все це бачать. І ця дірка, вона з'являлася з часом. У мене тоді питання, чому би з'їла Гонтарева? Чому би з'їло керівництво Національного банку України? І не вживали заходів до цього, для того, щоб цієї дірки не було. Скільки видано рефінансування Приватбанку? Скільки, куди воно ділося? Під які кредити воно було віддано? Під які застава була надана на ці кредити? Я думаю, що тут насправді це питання відповідальності з нинішньої ситуації, яка є в Приватбанку, це не лише питання відповідальності його колишніх власників. Це в тому числі і питання відповідальності керівництва Національного банку України. Кажучи простими словами, вони прогавили катастрофу, а тепер сьогодні, коли цей корабель іде, вони намагаються за рахунок коштів державного бюджету затушити цю пробоїну. Я хотів би порадити оцим мільйонам людей, які обслуговуються у Приватбанку, що найгірший порадник в екстремальних ситуаціях – це паніка. Тому не треба панікувати. Держава взяла на себе зобов'язання. Я переконаний, що ці зобов'язання узгоджені в тому числі і з міжнародними партнерами. Ми бачимо заяви представників Великої Сімки, Євросоюзу, Міжнародного валютного фонду тощо. Тобто, очевидно, вони вживуть цих заходів для того, щоб не дати потопити Приватбанк, тому що це буде знищена вся фінансова система країни. Але водночас я переконаний, що історія з Приватбанком знову з величезною актуальністю ставить питання відповідальності керівництва Національного банку України. Я вже в вашому ефірі не демонстрував документи, які упродовж півтора років ми намагаємося добитися відставки голови Нацбанку Гонтаревої. І те, що сьогодні відбувається з Приватбанком, це ще один доказ непрофесійної роботи нинішнього керівництва Національного банку. За минулі два роки на банківському ринку України було знищено 85 банків. Значна частина з них була знищена штучно, тому що подобалося майно, яке там є, треба було просто ліквідувати ці банки. І з одного боку знищують наші банки, а з іншого боку, збільшено суттєво доля російського банківського капіталу на українському ринку. Це ще питання національної безпеки країни, тому що коли російські банки мають великий вплив на українському банківському ринку, це означає, що завтра в результаті монопольної змови вони можуть обвалити гривню, вони можуть заблокувати розрахунки, вони можуть зробити все, що завгодно. Я стверджую про те, що політика, і стверджую про це не сьогодні, а всі півтора роки наша фракція, наша політична сила стверджує, що політика, яку проводить керівництво Національного банку, це політика зачистки, знищення банківської системи. Коли нам наводять приклад, що Гонтарева розчищає ринок, я вам наведу приклад Японії. Коли там була криза, японський центробанк не знищував банки, а він їх рятував, ці банки. Вони надавали рефінансування, вони надавали державну підтримку. Держава врешті входила у капітал цих банків, не на всі 100%, якусь частину капіталу купувала. Але держава робила все, щоб врятувати. А що робить наш Національний банк? Він бере штучно, знищує ці банки, потім розказує з фонду гарантування вкладів, ми виплатимо там по 200 тисяч людям, але це все ж платники податків розраховуються із кишень українців. За непрофесійну політику Гонтарева розраховується кожен українець. Ви страшні речі зараз перечисляєте, да, такі, ну, критика така серйозна, обвинення. На жаль, це просто, факти. Просто от хотілося б зрозуміти, от ця відповідальність, вона все-таки буде нам явлена чи ні? Руководство, ви говорите, відповідальність бувших владельців,
рельсов и руководство Нацбанка. Вот станет ли эта ситуация детонатором, потому что пока это так не выглядит. А пока это выглядит, знаете, как вот, ну, вот лавры, да, люди собираются получить спасителей ситуации. Так зараз, вот, мы зараз... продолжим. Олег Валерьевич, просто вам еще вот, что президент говорит на этот счет. Неотложно к выполнению. Президент Порошенко подал в Верховную Раду законопроект о дополнительных гарантиях вкладчиков Приватбанка. Зберігайте спокій. Нова адміністрація вже бере всі важелі управління в свої руки. Прямо зараз, в ці години і хвилини. Дорогі співвітчизники, в ситуації, що склалася, влада ухвалила єдине правильне рятівне рішення – зберегти ваші гроші та примножити їх в успішному банку. Полная поддержка. На национализацию Приватбанка отреагировали в Европейском банке реконструкции и развития, а также в Международном валютном фонде. Ее руководитель Кристин Лагард в своем заявлении отметила, что теперь банк должен выполнить свои обязательства. Одобрила национализацию финучреждения и руководительница евродипломатии Федерика Могеріні. As we have seen through a bold and courageous... Як ми бачимо, націоналізація Приватбанку – це рішучий і сміливий вчинок. Це рішення – гарантія того, що всі банки в Україні відповідатимуть однаковим регуляторним стандартам. Це зміцнює банківський сектор і є суттєвим компонентом для більш важливих реформ в Україні, які підтримує Євросоюз разом з міжнародними партнерами. Да, вот Олег Лешко уже начал комментировать эту ситуацию. Действительно, смотрите, какая поддержка, да, единогласно поддерживают и послы Большой Семерки, и Евросоюз, заявление офиса, и вот опять-таки МВФ. Но мы же знаем четкая и последовательная позиция, в принципе, Запада как такового, этих институций. Они говорят, что мы против олигархических банков. Значит, банки у нас на Западе как? Они существуют и живут. Они дают кредиты. Значит, у них есть депозиты, на этой марже они живут, они помогают мелкому бизнесу, среднему бизнесу. Что делают банки в Украине? Они обслуживают только, значит, предприятия, которые принадлежат олигарху, ну а мелкий, средний бизнес, да кому он нужен? Простите. На превеликий жаль, більшість комерційних банків через непрофесійну політику Національного банку України по великому рахунку сьогодні нічого не роблять. Тому що головне завдання банківської установи – це кредитування бізнесу, підприємців і можливість надавати кредити громадянам. Коли у нас вартість кредитів під 30%, коли Національний банк замість того, щоб радикально міняти грошово-кредитну політику, знижувати облікові ставки, внаслідок чого дешевітимуть ставки в комерційних банках, Національний банк вимиває навпаки гроші з банківської системи, фактично, як із організму висмокнати кров, вона помре. Те саме економіка, вона не може працювати, коли у нас кредити під 30% річних, а в сусідній Польщі під 5-7% річних. Треба розуміти, от президент розказує про спокій, зберігайте спокій. Оце єдине, з чим я згоден з ним у цьому зверненні. А все інше, це в тому числі відповідальність президента. Тому що я і ситуація з Приватбанком, і загалом в банківській системі теж. Тому що я неодноразово до нього звертався щодо необхідності звільнення Гонтаревої, а він її навпаки підтримує. Отже, він солідарно разом з нею і з фондом гарантування вкладів, через який робляться корупційні оборудки із заставним майном, яке було у ліквідованих банків. Вони у трьох – Порошенко, Гонтарєва, Ворушилін і інші, хто причетні до цих оборудок, відповідають за це. І давайте говорити, ми стабілізуємо, я переконаний, що робота Приватбанку буде стабілізована, що залежить від мене, як від лідера політичної сили, я теж зроблю, тому що недостатньо лише рішень уряду, треба й законодавчі зміни. І наша фракція буде підтримувати ці зміни, тому що ми вважаємо, що сьогодні ключове питання – зберегти кошти громадян, щоб люди не втратили свої зарплати, пенсії, заощадження, які вони збирали копійками. Більше того, сьогодні, коли багато хто біжить у Приватбанк, щоб зняти гроші, я зробив протилежне. Я пішов у Приватбанк, я відкрив там рахунок, поклав певну суму грошей. Сколько? Ну, мені великі гроші. Поклав певну суму грошей для того, щоб продемонструвати свою віру, тому що я вірю Україні і я вірю у нашу національну виробника. Ви показали свою декларацію, відкровенно. І кожен... Чому ви не можете назвати зараз мої... суму? Тому що це моя приватна справа. Ну, це... Тому тисяч, частина, десятки тисяч. Частина, будь ласка, я просив би не відволікатися на другорядні питання. Ну, частина, важливо, частина Олег моїх Валерійович, коштів, перестаньте. Частина ну, моїх коштів лежить в Державному ощадбанку. Сьогодні я поклав певну суму коштів у Приватбанк. Чому я це зробив? Я закликаю всіх державних чиновників, від президента, міністрів, депутатів, чиновників зробити те саме. Задекларували під подушками в налічки 40 мільярдів гривень. От замість того, щоб тримати їх на налічці, треба віднести в Державному
державні банки, і тоді не буде потреби ходити по міжнародних валютних фондах, торгувати землею, піднімати пенсійний вік. Нехай оті 40 мільярдів гривень працюють на українську економіку, і це дасть можливість, в тому числі, здешевити кредити. Але я хотів би звернути увагу на інше, що навіть після стабілізації роботи Приватбанку ситуація, на превеликий жаль, незначно покращиться на загалом банківській сфері, тому що Національний банк проводить політику знищення банківської системи, яке називають очищенням. У мене тільки питання, чому очищають українські банки, а заводять сюди російські банки? І чому не очищають ті банки, які мають приналежність до влади, зокрема там, де Гонтарева працювала? Тобто я стверджую, що це політика спеціального знищення конкурентів і монополізації ситуації на банківському ринку. А будь-яка монополія, як ми розуміємо, веде до загнивання. Тому завдання і Національного банку, і новообраної ради Національного банку, яка відповідно до закону встановлює і затверджує основи грошово-кредитної політики. Хочу нагадати, більше ніж 2 роки після затвердження Гонтаревої голови Національного банку не було ради Національного банку. Гонтарева одноосібно керувала і грошово-кредитною політикою, і всім іншим. І внаслідок цього ми маємо ці зловживання. Я сподіваюся, що новосформована Рада Національного банку затвердить основи грошово-кредитної політики, мета яких буде – це сприяння зниженню процентних ставок по кредитах, працевлаштуванню громадян. А для того, щоб це відбувалося, сьогодні наша фракція, мої колеги по фракції, нас підтримало 178 депутатів парламенту, ми зареєстрували зміни до Конституції, до статті 95, які пропонують розширити повноваження Національного банку. Сьогодні єдине завдання Національного банку – це збереження стабільності гривні. Ми вважаємо, що через грошово-кредитні механізми завдання Національного банку має бути не лише збереження стабільності гривні, а сприяння ціновій стабільності, зниженню процентних ставок і, головне, сприяння працевлаштуванню. Тому що і Федеральна резервна система Сполучених Штатів, і Центробанк Британії, і Євробанк, і Центробанк Японії, вони вже давно відійшли від вузької мети збереження монетарної стабільності. Тому що неможлива монетарна стабільність, неможлива стабільність курсу гривні, коли немає сприятливих ставок кредитних. Зараз ми розказуємо, нам голова Нацбанку сьогодні розказує про те, що резерви у нас там на 3 місяці вперед заповнені і нам вистачить для стабільності. Давайте подивимося структуру цих резервів. Це переважно від запозичень Міжнародного валютного фонду. А резерви Національного банку, позитивний торговий баланс має формуватися за рахунок валютної виручки. А щоб була валютна виручка, національний виробник повинен більше продавати продукції. А щоб національний виробник мав можливість більше продавати продукції, створювати українцям робочі місця, платити їм зарплати і платити податки до бюджету, він повинен мати сприятливі процентні ставки низькі, щоб не було щомісяця підвищення вантажних перевезень, внаслідок чого дорожчається продукція, і щоб була стабільна податкова система. От що потрібно для того, тоді в нас буде тоді системна робота залежить від узгодженої політики парламента, уряду і Національного банку. Сьогодні ми бачимо, що це лебідь, рак і щука, які тримають українців за лохів, які розводять нас, які заставляють за рахунок українців покривати їхні прорахунки. Ми зараз говоримо про Приватбанк. Давайте згадаємо, 1.5 тижні тому Верховна Рада проголосувала закон і виділили на компенсацію вкладів вкладникам колишнього банку Михайлівський 1,2 мільярда гривень. Відрепортували, що врятували вкладників банку Михайлівський. Але в мене питання, чому ми маємо рятувати вкладників банку Михайлівський за рахунок державного бюджету, куди кошти платять всі українці, у тому числі і не вкладники банку Михайлівський? Чому ми маємо корупцію нинішнього керівництва Національного банку покривати за рахунок українців, замість того, щоб ці десятки мільярдів гривень спрямувати на підвищення зарплат, пенсій, на працевлаштування молоді? Ми маємо покривати корупційні дірки керівництва влади і Національного банку. Тому я вимагаю розслідування. Я вимагаю крові керівництва Нацбанку і їхньої, ну, крові в переносному смислі, і їхньої відповідальності. Вони мають відповідати за ситуацію в банківській сфері, за те, що українці лягають і вночі не сплять спокійно, а нервують. За що нервують? За свої копійки, які заробили, поклали в банк і не можуть вернути.